Лише цього року Ужгород вже вдруге приймає її з відкритими обіймами відомого українського дизайнера, для якої Закарпаття – рідний край. Не минулої півроку, коли модельєр презентувала в обласному центрі свою літню колекцію, як з настанням осені, Вікторія Грець вирішила задовольнити закарпатських поціновувачів, представивши нову колекцію під назвою «Лібертанго поза модою». Розповів режисер заходу, дизайнер Олексій Залевський, з яким Вікторія Грець співпрацює багато років, допомогти якісно та на професійному рівні показати нову колекцію організатори вирішили не тільки завдяки місцевим моделям. На відміну від попереднього показу, творчі доробки дизайнера представляли й професійні моделі, які приїхали з Києва. Привезли спеціально, к сожалению, простите, ужгородські моделі. Все-таки привезли 6 моделей з Києва, поэтому... Вот. Поэтому будут работать некоторые модели из Киева, но опять же они не все из Киева, там вот Козырот, к примеру, она из Крыма вообще, но живет в Киеве, поэтому у нас такой интернациональный состав. Будинок моди Вікторії Грець сьогодні – це три величезних майстерні, якими особисто керує дизайнер. Як розповіла сама авторка, колекція «Лібертанго поза модою» на кожен день і на будь-який випадок. Жінка сама обирає, який образ у неї буде сьогодні, чи то пристрасна, чи, можливо, ніжна або ж владна. Вона одягається для себе, відчуває свободу і відкриває нові кордони. Було таке прочтення, коли у жінки є час на себе. Це таке тонке состояние, його так мало в нашій житті. І коли жінка, наконець, може на себе потратити немножко часу, я предложила такі образи. Такое немножко удовольствия для себя. Як наголосила дизайнер, цей показ не стане для обласного центру останнім.